Це відео знято спеціально для конкурсу театру піжами «Брюховецька Софія. Тримай!» Сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся тим. О, чи тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно обивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо якщо тобі порвати ті в серці слідичі, чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ні те, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно обивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе. Одною